Черговий тиждень нашого життя добігає кінця. Традиційно у цій порі говоримо про найважливіші його моменти. Війна, на жаль, триває. Щодня в оселі українців вона приносить нові страждання та проблеми. Як українці намагаються подолати цю біду далі у постфактумі? Допомоги потребує наш земляк, герой-захисник, 21-річний Владислав Кузнєцов. Броньовані машини у поміч солдатам передали вінничани. Помітка зроблено в Росії. В 21 рік він врятував 6 людей і сам залишився живим. Владислав Кузнєцов у потрібну мить не розгубився та не злякався. Хлопець викинув із БТРу кинуту терористами гранату. 2 секунди врятували б і руку бійця, але їх не вистачило. Тож тепер солдату потрібна наша допомога. Його БТР був першим у колоні. Терористи почали обстріл. За 20 хвилин бою поранило усіх членів екіпажу. На додачу, ще й через люк бронетранспортеру залетіла граната прямо Владиславові під ноги. Побачив, граната вже взведена, зараз от вибухне. І взяв, викинув, руку не вспів забрати, вона в повітрі взірвалась. От, крім того, ще вона далеко досить не відлетіла, мене осколками трошки покромсало. Своїм героїчним вчинком хлопець врятував життя собі і ще 6 бійцям. 2 секунди могли б врятувати і руку вояку, та їх не вистачило. Владислава прооперували у Харкові, тоді у Вінниці. Тепер він на реабілітації у військовому центрі. Сестра Аліна щодня приїздить зі Жмеринки, аби бути поряд. Владислав, хоч і двоюрідний брат, каже Аліна, та рідніший за рідного. Вони виросли разом і ділили все на двох. Тож звістка про поранення брата дівчину просто шокувала. Перші емоції – це, звичайно, трусяться руки, борода, губи, все труситься. І перша думка – що казати батькам. Слава Богу, що він живий. Це найголовніше для нас. Тепер родина прагне повернути захисника до нормального життя. Наразі збирають гроші на сучасний протез. Його вартість сьогодні від 30 до 70 тисяч доларів. Пишаємось ним, тому що, на жаль, з кожним днем справжніх чоловіків стає все менше. А він у нас справжній чоловік. Сьогодні, констатують медики, 90% поранених із зони АТО вивозять військовими вертольотами. Одна година їхнього льоту – майже 1000 доларів. Але у медиків і пацієнтів на рахунку кожна хвилина. Ми не плодимо інвалідів. Якби поранення навіть в кінцівці, лікарі це добре розуміють, добу-дві знаходились в асептичних умовах, не отримуючи допомогу, ми б мали армію інвалідів. І якщо питання із амуніцією та озброєнням вояків потроху вирішується, забезпечення бійців медпрепаратами першої необхідності – ахілесова п'ята. Аптечка медично-українського військового гірша, ніж у натовця. Доповідає, гірша, ніж у російського солдата. Но це провина всієї держави. Це не провина там якогось полковника чи генерала. Це ті гроші, які не надавалися в армії 20 більше років. Ми до цього часу використовуємо радянські перев'язувальні пакети. Ми до цього часу використовуємо радянські жгути. Також військові медики нарікають на кадрову нестачу. Кажуть, тепер пожинають плоди скорочення служби. У польові шпиталі доводиться мобілізувати цивільних колег. З Вінниччини їх призвали найбільше. Понад 100 вже рятують поранених на сході. Лікарі в погонах певні, то безцінний досвід хірургів, анестезіологів та травматологів. Машини допомоги продовжують надсилати на схід вінничани. Цього тижня повезли майже тонну гуманітарки загальною вартістю у 30 тисяч гривень. Її зібрали підприємці на прохання вояків, поклали туди цигарки, продукти, спальні мішки та намети. А дещо раніше підприємці області спромоглися відправити на схід 6 броньованих машин. Їх вже отримав Вінницький батальйон територіальної оборони. Це БРДМ ще радянського виробництва. У рекордні 2 тижні силами благодійників їх відремонтували. Тож тепер техніка, що понад 20 років простояла на зберіганні і вже планувалася на утилізацію, знову пішла у бій. Друге життя армійським машинам надали механіки-волонтери Вінниччини. 6 БРДМів, списаних на металобрухт, відремонтували та поставили на колеса. Деякі броньовані машини 72-го року випуску. Вони були не боєготові, вони були не працездатні, вони не були готові до виконання завдань за призначенням. Якщо б самі військово відновлювали, то це б, напевно, пішли місяці. А так, практично за 2 тижні
ця техніка була відновлена. Гроші на ремонт техніки зібрали підприємці 4 районів. І одразу машини передали 9-му батальйону територіальної оборони «Вінниця». Кошти залучалися, але хай це лишиться нашим маленьким секретом. Нашому колективу дуже буде приємно, якщо ця машина врятує комусь життя. Розумієте, це з грошима вже не порівнюється, не зрівнюється. Бойові розвідувальні машини, які відремонтували за допомогою вінничан, вирушають на схід. Для зручності військових тут встановили спеціальні відеокамери. Вони допомагають воякам бачити те, що відбувається позаду них. Щоправда, відеокамеру встановили лише на одному з 6 БРДМів. Буде тепер цієї машини прикритий тил. Машини місцеві Кулібіни перебрали до останньої гаючки. В деяких двигун, гальма та систему електропостачання довелося робити з нуля. Деякі деталі доставляли під замовлення. Кажуть, у вільному продажу аналогів не знайшли. Машина є машина, це як вантажний автомобіль, але є свої нюанси. Ну, є інтернет, ми розпечатали книгу, зробили по ньому. І спільно з своїм колективом молоді хлопці, які розібралися і все зробили. БРДМи призначені для розвідки та патрулювання. Екіпаж однієї машини – 3 чоловіки. Вже в зоні АТО на них встановлять кулемети, а ще спеціальні решітки, які виготовив Вінницький 45-й завод. Вони – додатковий захист від вибуху снарядів. Роботу перевірили бійці батальйону особисто. Кажуть, зроблено все по совісті. Машину укомплектували для наших бойців, і сигаретами, і водою, і ключами, і інструментами положили в цю машину. Бійці, які получать цю машину, все отримують, що в ній знаходиться. Вінницький батальйон – перший, що отримав у своє розпорядження таку спецтехніку. Це той мізер, який повинен стати початком народження нашої нової армії. Вона вже народжується. Вона народжується в боях, вона народжується в крові, але ми будемо знати завжди ціну нашої незалежності і нашої державності. В підтримку воякам, що нині на сході, Вінницький військкомат шукає добровольців, кваліфікованих десантників, морських піхотинців та військових спецпризначенців. Лише на медичній та гуманітарній допомозі вінничани не зупиняються. На підкріплення сил української армії вирушити на схід готуються і добровольці, і мобілізовані. На військових базах, які роками стояли без діла, знову вирує життя. Солдати тренуються та навчаються військовій справі. Одну з таких наразі обживає близько 500 правоохоронців. Вони вже за місяць доукомплектують частину 3008 Національної гвардії України. Формуються у місті і загони територіальної оборони. У разі небезпеки вони боронитимуть Вінниччину. Федір Швець впродовж 11 років боровся з економічною злочинністю. Наразі він новобранець резервного зведеного батальйону територіальної оборони. Пішов до нього добровольцем. Зараз вчиться стріляти з кулемета. Каже, до цього тримав в руці лише пістолет Макарова. Сьогодні перший раз освоював навики стрільби стрілецької зброї кулемета. Разом з Федором опановують навички володіння автоматичною зброєю і дільничні інспектори, слідчі, оперативники та навіть колишні беркутівці. Загалом більше сотні міліціонерів. Зараз вони проходять ретельну фізичну та психологічну підготовки. До кожного бійця індивідуальний підхід, адже витримують не всі. Ми дивимося протягом навчання, якщо є якісь випадки, наприклад, деякі хлопці перший раз стріляли з автомата чи з кулемета, на його реакцію, психологічний стан. Якщо ми бачимо, що є необхідність попрацювати, можливо, він має бажання, однак йому, можливо, не потрібно туди їхати. Після тренувань до резервного загону відберуть найкращих. У разі небезпеки вони першими захищатимуть Вінниччину, а буде потрібно, замінять бійців в зоні АТО. Ну і, звичайно, підбираємо ті, хто служили в армії, ті, що служили в міліції більше 5 років, які мають більш-менш якийсь стаж роботи, щоб змогли зорієнтуватися. Кожен спробує по 4 вистріла, а тоді будемо записувати список і оприділяти, хто з вас куди поїде. Аби потрапити до елітного війська, кажуть командири, хлопці мають проявити витривалість, професійність та неабиякий патріотизм. Бій з агресором триває і на економічному фронті. Для тих, хто принципово не хоче купувати товари російського виробництва, є приємна новина. Розпізнати таку продукцію у місцевих магазинах відтепер буде легше. На цінниках підприємці почали вказувати країну-імпортера. Аналогічну систему вже запровадили у ряді інших міст України, серед яких Львів, Тернопіль та Івано-Франківськ.
Вінницький підприємець Сергій Малачков – етнічний росіянин. Він є власником магазинів, що спеціалізуються на продажі товарів для людей з вадами зору. Ще на вході до крамниці відвідувачів сповіщають – тут не продають російські товари. Як можна купувати товари у країни-агресора, тим самим додаючи декілька грамів свинцю в нашу сторону? В магазинах Сергія не торгують продукцією російського виробництва вже 3 тижні. Власник каже, що за цей час втратив багато клієнтів. Товар користувався чималим попитом, адже був дешевшим за інші. Втім, незважаючи на збитки та зменшення товарообігу, своє рішення вважає правильним. Каже, це вимога часу. Ми тривалий час очікували санкцій з боку Європи, Америки щодо Росії. А скажіть, будь ласка, чого ми повинні їх чекати, коли ми можемо, кожен з нас окремо може ввести ці санкції. Нехай вони маленькі, нехай вони не такі потужні, але якщо вони разом зліються в єдину силу, і вони будуть мати якісь наслідки. Підприємець впевнений, власне, санкції проти агресора застосовують багато його колег. Просто свою принципову позицію не афішують. Втім, споживачі вправі самі обирати, яку продукцію купувати. Тож схвалює рішення міської влади маркувати товари. Підтримують цю ініціативу і чимало вінничан. Вважаю правильним, що є маркування, тому що яка агресія від країни, яка завжди вважалася братським народом, зараз ми відчуваємо на собі, це дійсно підтримка не тільки товаровиробника, а це і негатив в їхню сторону від простого пересічного нашого громадянина. У кожного потребителя є своя свобода вибору, і він вправі сам рішати, який товар ми вибирати на ринку. Ми підтримуємо маркуванням свій український товар. Я вважаю, що так потрібно. У мерії кажуть, роблять те, чого від них очікує громада. Ба більше, посадовці зізнаються, що, як і інші вінничани, купували продукцію, обираючи її за штрих-кодом. Я сам особисто купую товари в супермаркеті. Я одного разу запитав у людей, чому вони, на що вони дивляться. Відповідь була одностайна, що вони дивляться, щоб це не були російські товари. Маркування товару не лише спосіб покарати агресора, а й підтримати вітчизняного виробника. Щодо наслідування досвіду Сергія Малачкова, який відмовився від торгівлі російською продукцією, дозволити собі це можуть лише невеличкі магазини. У крупнооптових маркетів є певні зобов'язання. Сьогодні є великі мережі, які мають договірні стосунки зі своїми постачальниками, і заборонити це практично неможливо, тому що це будуть судові рішення. В тому числі це ми поставимо під загрозу бізнес тих людей, які сьогодні проводять на території нашого міста. Рішення влади маркувати продукцію російського виробництва має рекомендаційний характер. Кожен підприємець на свій розсуд вирішуватиме, як це зробити. Позначатимуть як продовольчі, так і промислові товари, що реалізуються в усіх торгівельних мережах та на ринках. Життя поза війною. Далі розкажемо про буденні справи. Залишайтесь з нами, є про що дізнатись. 4-й муніципальний будинок на старті. Небезпечний пляж у центрі міста. Патріотизм зі шкільної лави. Вінничани-учасники АТО, а також переселенці з Криму, які планують залишитися назавжди у нашому місті, зможуть придбати квартири за програмою «Муніципальне житло». Прийом заяв на участь в будівництві вже розпочали. 4-й будинок, зведений за цією схемою, виросте по вулиці Чехова. За проєктом у ньому 207 квартир. Вартість квадратного метру порядком нижча від ринкової складає 6650 гривень. Нове муніципальне житло цього разу з'явиться на Чехова. Вперше за існування програми будуватимуть одразу 3 багатоповерхівки. Кількість квартир – рекордна – 207. Забудовники обіцяють європейську якість та енергозберігаючі технології. Ціна за квадратний метр – одна з найнижчих у Вінниці – 6550 гривень. Матеріали, не підвищені ціні. Тому така ціна. Але хочу сказати, що порівняно з іншими забудовниками, співвідношення ціни і якості, по нашому думку, воно саме таке вдале. І насамперед, на нашу думку, воно саме збалансоване.
Окрім вінничан, стати власником муніципального житла відтепер можуть учасники АТО та біженці зі Сходу та Криму. Щодо військових, то умови надання їм житла ще вирішуються. Переселенці ж будуть кредитуватись так само, як і мешканці міста – під 16% річних строком до 30 років. Це була державна програма 3%, вона називалась «Програма іпотечного доступного житла». Зараз ви знаєте, що всі державні програми призупинені, тому пільгового кредитування, на жаль, не буде. Муніципальні будинки будуть здавати поетапно. Планується, що перші два зведуться за півтора роки. Великогабаритні автобуси та Богдани на заміну спринтерів. З вересня на маршрутах 19А та 20А курсуватиме більш місткий транспорт. Це два найдовші напрямки в міській системі пасажиропоревезень. Прибрати з них маршрутки у мерії вирішили задля безпеки та комфорту людей. А водіям маршруток, які через це втратять роботу, пропонують працевлаштуватись у Вінницьку транспортну компанію. Зарплата водія від 3,5 до 4200 гривень, плюс повний соцпакет та медичне обслуговування. Місце для зупинки маршруток вже до вересня облаштують біля першої лікарні. Через відсутність такого карману тут щодень збираються затори та виникають аварійні ситуації. Комунальники наразі розчистили місце для майбутньої зупинки. Її довжина – півсотні метрів. Для зручності людей передбачені сходинки та пандус. По завершенні робіт ремонтники планують поряд із лікарнею зробити і паркувальну зону. В ній теж сьогодні гостра потреба. Тут зможуть лишати свої автівки відвідувачі медичного містечка. Розрахована парковка на 40 автомобілей. Аграрії області вже звітують про рекордний врожай ранніх зернових. Їх з полів зібрали ще не повністю, а в засіках вже понад 2 мільйони тонн. Більше виробили і м'яса з молоком. Та попри все, ціни на харчі вперто повзуть вгору. Через дороговизну цьогоріч господині навіть відмовились від традиції підсолоджувати життя родини взимку. Варення і джеми випали з переліку лідерів заготівель. Надія Василівна солодкі заготівлі робить щороку. Із фруктів та ягід, вирощених власноруч. Каже, пригощатиме сина з родиною і маму. Сама з чоловіком теж не проти поласувати взимку солоденьким. Уже купила мішок цукру за 500 гривень. Минулого року, каже, було удвічі дешевше. В цьому році не було, що варити. Ні в роділі, ні черешні, ні вишні. Нічого, а так малина, яблуки, груші. А от у Віри Гаврилівни ця зима буде не такою солодкою, як минула. Компоти та джеми вона вирішила не варити. Каже, тепер вони розкіш, тож доведеться обійтись. Набагато піднялося, так що було його не стоїти. Сахар 11 гривень, а ягода була десь по 15, по 20. Купувати солодкі заготівлі в магазинах теж не варіант. Для одних через ціну, для інших через принципи. Жінку з хати вигнати треба, і в магазин варення купляти. На свою пенсію не купиш того варення, воно теж не дешеве. Аграрії вінничан заспокоювати не беруться. Кажуть, вартість добрив, паливно-мастильних матеріалів та насіння зросла. Ситуацію не рятують ні минулорічний запас цукру у засіках сільгоспідприємств, ні високий приріст солодкого кореня. Якщо взяти по собі вартості і по ціні, та яка склалася, то зараз дуже важко прогнозувати, тому що собівартість тонни в минулому році складала біля 6 тисяч, у цьому році вона складає біля 9-9,5 тисяч гривень на гектар. Кожен п'ятий кілограм цукру в державі Вінницький, кажуть виробники, але продати його із зиском їм щороку стає важче. Цукроварні банкрутують і закриваються. Лише 2 роки назад в області куріли 19 заводів, тепер їх тільки 9. Спартак, колись один з кращих пляжів в місті, тепер більше схожий на закинутий острівець. Коли востаннє його територію приводили до ладу, наразі мало хто згадає. Залишки колишнього реманенту, з'їджені ржею, паламані та занедбані, для відпочиваючих суцільна небезпека. Та на відновлення пляжної зони грошей не виділяють. Фактично, господаря у неї сьогодні немає. Цей занедбаний пляж знаходиться в самому серці Вінниці. Напівзруйнований тенісний корт, футбольне поле у бур'яні, з'їдене ржею, тренувальне знаряддя та берег в очереті. Так зараз виглядає колись популярне серед вінничан місце відпочинку на Свердловському масиві. Маленькі камиші завжди є тут, але не в такій кількості, як в цьому році. Схід був раніше, можна було в будь-якому місці зійти, зараз можна вже тільки зійти туди, де пляжна зона, де пісок.
За радянських часів пляж належав профспілкам. З незалежністю його територію разом з тренувальною базою віддали в оренду спортивній школі. Там запевняють, опікуватись місцем для засмагання ніколи не зобов'язувались. Ця територія виділена для веслувальників, для занять спорту. Пляжу у нас немає, пляжних послуг ми не надаємо. Берег у нас не пристосований для купання. Ми написали, людей попередили все. Люди йдуть самовільно, незважаючи на те, що у нас є в місті Вінниці комунальні облаштовані прекрасні пляжі. В той же час директор запевняє, і самі б раді облагородити територію, зробити спортзал, завести піску. Та обласна влада, якій підпорядкована школа, грошей на це не виділяє. Для прибирання території утримують лише одного двірника. Відпочиваючи, зі свого боку готові допомогти фінансово, аби було комфортно. Символічна ціна не грає такої ролі, як благоустрій, який є, і куди ти лягаєш, все рівно це грає роль. Якби б символічно таку, то звичайно ходила. Набагато видніше і приємніше було б сюди ходити, і звичайно було б набагато краще, якби б доглядали за ним, а не просто якби орендували. Але, як запевняють в спортшколі, збирати гроші на благоустрій з відпочиваючих права не мають. Втім, не відмовились би від допомоги фізичною силою. Однак пропозиції провести спільний суботник не отримували жодного разу. Тож колишній пляж «Спартак» продовжує заростати травою, а відпочиваючи діставатись води крізь сміття та очерет. Учні 27-ї школи 1 вересня свою «Альма-Матір» можуть і не впізнати. Її фасад перетворився на гігантський національний прапор. Перефарбували його у жовто-блакитний з ідеї вчителів. Педагоги сподіваються, це на рівні підсвідомості виховуватиме у дітей патріотизм. 1 вересня 7-річна Вікторія стане другокласницею. До навчального року вже почала готуватись. Прийшла до школи на додаткові заняття і не впізнала. Фасад «Альма-Матер» став схожим на національний прапор. Мені подобається, тому що це флаг України і це дуже гарно. Із захопленням Вікторія пояснює. Синій колір означає колір неба, а жовтий – колір пшениці. Ідея розфарбувати фасад у національні кольори належить директору школи Олексію Терновому. Це відголосок останніх подій у державі. Вони показали, патріотизм слід виховувати змалечку. Кожного дня учні будуть йти до школи, бачити кольори прапору рідної країни, і в будь-якому випадку це у підсвідомості в нього залишиться. Можливо, навіть це буде більш вагомим важливим для патріотичного виховання, ніж наші виховні години. Оригінальний дизайн обійшовся майже в 1500 гривень. Все робили спільними зусиллями. На фарбу та підйомник скинулись батьки та педколектив. Розмальовував техперсонал. Працювали цілий день. Лише на підбір кольорів пішло 1,5 години. Це перші проби. Тобто брали білу краску і змішували з кольором. Це остаточний варіант, який пішов вже наверх на фасад. Залюбки підтримали патріотичну ідею вчителі школи. Окрім виховного моменту, вбачають у цьому ще й естетичний. Вранці, коли буває негарний настрій, йдеш на роботу, мабуть, у вас теж таке трапляється, хочеться побачити щось приємне для ока. Да? Це може бути дерево, це може бути квітка. А у нас буде прапор України з такими прекрасними кольорами, який завжди додасть наснаги в роботі і взагалі в житті. До 1 вересня у жовто-блакитний пофарбують ще й ворота школи. Тож, заряджені духом патріотизму, після урочистої лінійки учні 27-ї відправляться на перший урок. Цьогоріч його тема – «Україна – єдина країна». Україна одна і неповторна. Вже час зрозуміти її значення для кожного з нас. Тож, давайте збережемо нашу країну єдиною та квітучою. Вже за тиждень свято Незалежності. Цьогоріч ми оцінили його сповна. Тож, бережіть один одного і миру вам!